Мене звати Андрій, я звичайний українець, який працює. Я в найневільний час допомагаю військовим і на даний момент Help Heroes of Ukraine. Володимир мене звати, я майор. Мене звати Олег Євисок, я долучився до формування цих пікапів. Коли наші американські друзі передали ті машини, стало питання, щоб зробити якомога краще і зробити найбільше в стилі мілітарі. Це кольори, які є зареєстровані натовського зразка. Це займає один день одна машина. Перший йде одна покраска, тобто цей колір, вона краситься повністю в такий от жовтий колір. Вона висухає, потім я приїжджаю і індивідуально малюю ці от полоси. Це вже займає ще буквально 3 години. Мені допомагала дружина, щоб швидше машини помалювати і доставити скоро до наших хлопців. І є такі хлопці, що дійсно навіть в неділю виходили і малювали машини, і працювали, і до ночі сиділи, до 3-ї ночі. Деякі, що вже в третій ночі вони закінчили машину, я йому вже в 6-й кажу, прошу, мені треба ще одну машину терміново. Кольори вражають всіх. Військові – це є військові. Вони багато не говорять, вони діють. Насправді, ми бачимо по їх очах, що дійсно вони дуже задоволені, що їм дуже приємно. До того часу, поки Україна переможе, ми будемо фарбувати ті машини, скільки треба, скільки буде їх, стільки і пофарбуємо. Був на сході неодноразово і бачив, що іменно зараз в такий час, вже холодний, це осінь, що нашим хлопцям потрібні такі великі прохідні автомобілі, тобто на даний момент це джипи такі, навіть боєприпаси підвезти, вони дуже просять такі машини. Щоб Росії у нас було, зовсім не було у нас на Україні і у нас був мир. Окремо дуже хочеться подякувати кожному донату, кожній людині, яка доклала свої кошти, свою працю, своє натхнення, яка вболіває за нас. Надзвичайно вдячний, дуже приємно, це зворушливо.